привіт, дорогі глядачі! Дуже гарно вас нова побачити. Я називаюся Юлія Дроздовська і вітаємо на програму «Контакт». Сьогодні на програмі продовжуємо серію розмов з політологом Тарасом Кузьом про загрози української мови в Україні. В Student Center Stage Майкл Керрі покаже нам передріздвяний концерт зі школи Святого Миколая. Кореспондентка Юстина Левкович завітає до книгарні Кута Ума і розкаже нам про нову літературу для дітей. Український музей, який знаходиться в Інституті Святого Володимира в Торонті, відкрив надзвичайно цікаву виставку про різдвяні традиції і дарунки. Сьогодні на програмі куратор цього музею, пані Дар'я Дяковська, покаже нам найцікавіші історичні експонати цієї виставки. А на відкриття нашої програми капелі бандуристів Канади та жіночий хор «Світанок» вам заспівають «З нами Бог». On behalf of the Ukrainian and Canadian Congress and all our national member organizations, provincial councils, and local branches across Canada, I'd like to express our very best wishes to the leadership of our churches and to the entire community, in particular to the many leaders, volunteers, donors, and supporters of our community organizations, to all the Ukrainian families, and to all the good people of Canada, an enjoyable and festive Christmas season, as well as health, happiness, and good fortune in the new year. Христос рождається, славімо Його! Christ is born. Glory to Him. Вінчую вас, пане господарю, з Рождеством Христовим, щоб вам щастя квітло
вінком малиновим, щоб над вашим домом любов процвітала, а у вашому домі слава панувала. Щоб Ісус із того світа слав нам щастя, долю і многої літа. В імені Ради директорів Української фундації імені Тараса Шевченка бажаю вам веселих свят і щасливого нового року. Христос рождається!